Подія, на яку чекали протягом багатьох років, станеться завтра. Стартує Євро-2012. Усі зміни, які відбувалися в Україні, приурочені саме цій події, навіть якщо вона безпосередньо не стосувалася футбольного свята. Зроблено чимало. Маємо нові аеропорти, стадіони, відремонтовані дороги, ще пак. Євро-2012 вперше стартує в Україні. Завтра о 19-й годині відбудеться перша гра. На футбольне поле вийдуть збірна Польщі та Греції. Українська команда протистоятиме футболістам Швеції у понеділок 11 червня. Також суперники нашої збірної – Франція та Англія – фаворити футболу. Буде нелегко, але Україна повинна перемогти, вірять уболівальники. Як ти гадаєш, які найцікавіші будуть поєдинки, між якими командами? Для мене всі поєдинки будуть цікавими, тому я буду старатися приходити тут, на цьому стадіоні, і спостерігати, і вболівати за команду нашу. Перший крок України – це в понеділок. Який прогноз даєш? Переможемо, однозначно переможемо, тільки перемога. Полюбляю грати, ми з хлопцями граємо, збираємося інколи, і граємо між собою та з іншими хлопцями. Хто із світових футбольних зірок тобі найбільше імпонує? Рональдіньо, Кака. Ну, так, в принципі, багато їх є, а от таких, що справді мені найбільше подобається вони. Я патріот нашої команди, патріот України, тому я, як завжди, хочу, щоб наші виграли. Я думаю, що шанси є. М'яч круглий, дивлячись по товариських матчах, хоча й ми не саме краще виступили, але я дивився ігри за участю і Франції, і Англії. Ну, реальні шанси є. Я кажу, все буде залежати від того, як ми зіграємо першу гру. Якщо Бозе нам поможе і ми виграємо, то тоді ми маємо реальні шанси зачепитись за вихід з групи. Фаворитами, ясно, звісно, команди Іспанії, Німеччини, Італії, Франції, Англії. Ну, хочу ще раз сказати для глядачів, що чемпіонат Європи – це нема слабеньких команд, всі команди сильні. Це не чемпіонат світу, де є примерно по одній команді в групі, які, ну, так, спортивними термінами можна назвати прохідні. Тут прохідних ігор нема, прохідних команд нема. І колись, я пам'ятаю, тішились мої колеги з Росії, що от в них попала хороша група, на відміну від нас. То я думаю, що в нас буде можливість подивитись. І там не проста група, хоча, вроді би, таких фаворитів, як Англія, Франція, нема. Але є Греція, Чехія, я думаю, що там теж буде непросто. Після перших двох турів можна буде вже зробити прогноз. А наперед, я думаю, що ні. Ну, я так думаю, моя думка, що зараз взяти по іграм товариським і взагалі по силі команд, то мені здається, що буде з чемпіоном стане збірна Голландії. На мій погляд, Калінченка ще треба було взяти і не відправляти Степаненка. Додому. Так, допустим, Мілєвський і Алів мені в збірні не подобається взагалі. Ну, а Шевченка взяв так прапор України. П'ятий вратар хороший, а то, що от Коваль, його була помилка, то, що він пішов в київське «Динамо», він вже був в Запорожжі, він був там під номером один вратар, а тут він зараз в запасі стоїть. Так що, ну, то, що жаль, що три вратаря у нас поламалися. Так, а так, п'ятий він хороший вратар, ну, він буде, основний буде вратар. Мій був, кумір був Йохан Кроїв. Я, якщо я побачу, допустимо, на трибуні, дуже приємно, а я так думаю, що він приїде на свою команду подивитися. Ну, Пеле, напевно, буде, то вже він казав, що 100%. Ну, Платінів, то ясно, що буде. Бакенбауер, ну, вони всі поприїжджають такі. От. А з наших, ну наші всі будуть, Мунтян, Бісонов, будуть всі на іграх, Заваров, так же. Ну, таке, що віч, ігроки всі досвідчені, всі мастера своєї роботи. Звичайно, будемо болівати за нашу збірну і надіємося, що вони виграють. І виграють в цьому чемпіонаті. А як щодо складу команди? Кого хотіли би, на вашу думку, кого потрібно би було повернути або навпаки, хто зайвий? В принципі, склад там нормальний. Тобто, вони, я думаю, що вони справляться в цих іграх. Що? Може стати Англія, що вони теж там досить така серйозна команда і вони досить сильно грають. Але надіємося, що Україна виграє. Тобто будемо болівати за Україну, надіємося, що вона виграє.
навіть незважаючи на те, що вони там отравилися, там зараз команда трошки не в формі. Приємно те, що одна із приймаючих сторін – це Україна є? Так, дуже приємно. Коли я дізнався, це, напевно, в 2008 році, це для мене дуже приємним стало, ну, у зв'язку з тим, що це все-таки моя рідна країна, і тут буде проводитися чемпіонат Європи, це серед 42 країн Європи вибрали саме Україну. Це для мене дуже велике. Почало стеження за футболом це з 2006 року, коли Україна зайняла досить пристойне місце на світовому чемпіонаті. Ну і для мене це дуже стало, ну, як важливим, це навіть тривожним. Ну, через те, що я переживав, вболівав за нашу країну. Підготовка до Євро-2012 здійснюється у величезних масштабах. Але що цікаво, ми знаємо дійсно про цю подію. Спортивні меридіани підготували добірку цікавих фактів. Цьогорічний чемпіонат Європи з футболу стане 14-тим в історії, а європейська футбольна першість відбудеться на території Східної Європи уперше. Найголовніший трофей – кубок, яким буде нагороджена команда-переможця, важить 8 кілограм і вартує майже 20 тисяч євро. Найбільший стадіон – київський, а найменший – львівський, який може вмістити всього 34 тисячі глядачів. Висота Донбас-арени – 54 метри, за що він отримав звання спортивної перлини Євро-2012. Цей чемпіонат буде останнім в історії, у якому зіграють 16 команд. Вже у 2016 році їх кількість становитиме 24. Найбільше квитків на матчі Єврочемпіонату, які пройдуть в Україні, викупили самі українці. Окрім них, до п'ятірки лідерів країн-вболівальників увійшли Швеція, Німеччина, Росія та Польща. Євро-2012 в Україні покажуть три телеканали – «Футбол», «Перший національний» та «Україна». Церемонія відкриття відбудеться за 20 хвилин до початку першого матчу і триватиме всього 12 хвилин. Сценарій розробляв італійський продюсер Марко Балич. Він автор старту Туринських олімпійських ігор 2006 року. Для хореографічної постановки задіяні понад 800 волонтерів, які представляють 63 країни. Спеціальний гість – афроамериканська зірка «Океана», у виконанні якої прозвучить гімн Євро-чемпіонату з футболу. Так склалося, що Євро-чемпіонат супроводжують талісмани, як правило, мультяшні герої. Цьогоріч – це Славик і Славко. Першопрохідцем світового футболу став англійський лев Білі у 1966 році. Його наступником в Італії – дерев'яний безіменний чоловічок – Пінокіо. Далі був гальський півник Пену у 1984-му. Абсолютними близнюками виглядали талісмани 88-го і 92-го років – мультяшні кролики німецький Берні та шведський Ребіт. Згодом ще були два леви. Португальці першими з країн-господарів чемпіонатів Європи для свого талісмана обрали не тварину чи вигаданого персонажа, а прототип людини. Ним став хлопчина на ім'я Кінаш, названий на честь емблеми на гербі Португалії та вбраний у форму національної збірної. Людську тему продовжили і австрійці зі швейцарцями, які своїми талісманами обрали Трікса і Флікса – близнюків з Альп. Славик і Славко – талісмани цьогорічного чемпіонату чимось подібні на попередників. Хоча Тернопіль не вибрали містом для базування команди-учасниці чемпіонату Євро-2012, у нас все ж відбудеться спортивне свято. На тільки-но реконструйованому міському стадіоні уже облаштовують найбільшу неофіційну фан-зону, яка діятиме з 8 червня до 2 липня. Фан-зона Тернопіль-2012 розміщена на центральному стадіоні міста Тернополя, розрахована на 10 тисяч глядачів. Встановлено три монітори загальним метражем більше 100 квадратів, встановлено торгову площу, встановлений дитячий майданчик для маленьких діток, зроблені відреконструйовані вбиральні, ну, готові до прийому наших мешканців нашого міста і вболівальників за збірну України будемо вболівати всі разом. Що зроблено для безпеки глядачів і для того, щоб діти почувалися комфортно, поки їхні батьки вболівають? Ну, по-перше, ми встановили на входах в стадіон список заборонених речей для проносу в саму чашу стадіона.
Далі будуть завжди присутні волонтери, стюарди, які будуть наглядати за порядком. Нам будуть допомагати наряди міліції. Ось. Буде встановлений вже і зроблений медпункт стадіоні для надачі першої медичної допомоги. Але діти будуть мати можливість гратися на атракціонах, які будуть поставлені в дитячій зоні, яка буде розміщена в одному з ігрових полів стадіону. У Тернополі до Євро-2012 приурочений і перший чемпіонат світу з футболу серед команд «Діаспор». На дебютні змагання приїхали колективи Чехії, Придністров'я, Канади та Естонії. Протягом 3 днів на центральному міському стадіоні та у парку Топільче відбувалися футбольні баталії. У фінал вийшли українці Чехії та Придністров'я. З рахунком 0-2 придністровці обіграли суперника. У наступному році футбольне свято команд «Діаспор» прийматиме Харків, далі Львів і Луганськ. Складності заключаються в тому, що організовується, звичайно, все це на громадських засадах. Ми не маємо певного бюджету, хоча і Верховна Рада, і окремі депутати докладали буцімто зусилля для того, щоб прийняти закон про закордонного українця. Але це фактично за наш кошт, за наш бюджет ми, власне, сюди приїхали. І в цьому випадку спрацював добрий зв'язок між мною, як ініціатором цієї ідеї, і між міською головою Сергієм Надалом, котрий сказав, що тільки приїдьте, а умови проживання, умови харчування, умови стадіону, суддівства, нагород, культурної програми, якихось екскурсій будуть фактично покриті за рахунок чи міської ради, чи за рахунок тих спонсорів, цих меценатів, котрі можуть дійсно профінансувати ці видатки. Майже місяць світ та Україна в передчутті великого футболу. Вболіваймо щиро та віддано, незважаючи на результат. Футбол – гра, яка завоювала мільйони шанувальників, і вона варта уваги. Творчий колектив «Спортивних меридіан» щиро вітає усіх глядачів із футбольним святом в Україні.